Психологічне перезавантаження потрібне кожному з нас, а особливо людям, які борються з недугами. Так вважає Лідія Чаплюк, голова Черкаської обласної організації інвалідів. Чимало унікальних куточків відкрили для себе ці люди, завдячуючи подорожам країною. Одна з них – до Чернігова. А детальніше про це у програмі «Моє життя» у суботу 21:00 і неділю о 7:30.